Голосування за проекти бюджету участі 2018 у Бердичеві завершене. Цьогоріч близько 10 волонтерів, які 2 тижні працювали під час голосування, зафіксували понад 3300 бюлетенів. Минулому році їх було майже 1900. В останній день голосування на виборчій дільниці на першому поверсі в міській раді людей небагато. Але вони постійно підходять, щоб зробити свій вибір. Цього року у соціальних мережах часто обговорювали проблеми голосування на бюджеті участі. Говорять про них і волонтери. Так, кажуть, були конфлікти з людьми, які хотіли проголосувати за чужими паспортами або їх копіями. Вони сердилися, кричали на нас. Деякі люди нас в перший же день обматюкали, тому що ми не дозволили проголосувати за паспортами інших людей. У нас положення про бюджет участі чітко прописано, що людина повинна особисто своїм паспортом прийти проголосувати. Знайшлися і ті, хто або виніс бланк для голосування, або сфотографував його і роздрукував удома, щоб роздати копії. 3 пари очей, і ми побачили спочатку, дивимось, побачили, що не такий якийсь папір, трішки відмінності, а потім побачили, що й номера на бланку немає, тобто ми його не видавали. Відповідно, ми його порвали, знищили, але в будь-якому випадку, навіть якби він потрапив до скриньки, при підрахунку він був би визнаний недійсним, так як номера на бланку не було. Серед голосуючих багато людей із дітьми. Батьки говорять, діти наполягали бути свідомими і підтримати цікаві проекти. Мене попросила дитина. Проект «Майданчик». Дитячий майданчик біля першої школи. Ні, нас не змушували. Нас не змушували. Даня, тебе змушували? Ні. Нас не змушували. Дитина вчиться в першій школі, і ми за те, щоб вона побідила. Голосувати за проекти приходять і такі люди, які не знають, чого взагалі прийшли на виборчу дільницю. 6-е відділення, я ж не знаю, то я буду голосувати за реконструкцію, чи я не знаю, що там. Що конкретно ви хочете підтримати? Що вам подобається по проектам? Ви бачили, які є? Як це дочка мені казала? Ну, реконструкція. Щось там робити будуть. Волонтери розповідають, молоді цьогоріч голосує небагато, але якщо вона приходить, то дуже допитлива, чимало активних школярів. Агітація від авторів проєктів не заборонена, але їх просили робити це без зайвої нав'язливості і азарту. Вже є перші прогнози щодо переможців і побажання на наступний рік. Я вважаю, що, мабуть, в кожному районі переможуть школи, які досить активно голосували і досить активно залучили і дітей, і їхніх батьків, бабушок, дідусів. Комунальні структури вони не повинні брати участь в даному проєкті. Тобто для них потрібно буде створити, якщо в нас є проблеми по місту, по дитячих майданчиках, по різних напрямках, по освітніх чи там по лікарні, ми повинні створити окремі наподобі такого самого бюджету участі програми, вони подають свої права, беруть, голосують і отримують ті чи інші кошти для свого об'єкту. Спостерігачі за процесом голосування кажуть, хочуть, щоб не лише комунальні об'єкти виграли і здобули кошти на реалізацію. Адже благоустрій міста, на їхню думку, має бути для усіх бердичівлян. Втім, є багато проєктів, спрямованих на користь одного двору чи ОСББ. ОСББ – це не є загальноміський проєкт. Повинні прийматися проєкти, які, наприклад, влаштовують, покращують якісь місця загального користування, а не користування, наприклад, тільки одними якимось мешканцями. Жінка протягом 2 тижнів регулярно знаходиться на виборчій дільниці. Каже, все проходить не зовсім чесно. Бо завіяні неповнолітні діти, які є недієздатними ще особами, і вони не можуть розпоряджатися грошима українських податників. Я ще помітила пресінг начальства на своїх підлеглих. Тобто люди йдуть голосувати не від серця, а мені сказали проголосувати за цей проєкт і все. Я кажу, ну то ви можете проголосувати ще за інші проєкти в інших мікрорайонах. Людям пояснюю, що можна голосувати за 6 проєктів. Ні, ви що, ні, тільки за один, бо мені так сказали. 16 березня розпочинається підрахунок голосів і визначення 6 переможців у різних мікрорайонах Бердичева. Кожен отримає 200 тисяч гривень з міського бюджету і рік, щоб втілити заплановане у життя.